теж цей знак, який сьогодні, в попільну середу, коли ми посипаємо попелом наші голови, означає визнання нашої слабкості, визнання того, що ми є недосконалими якимись створіннями, що ми потребуємо переміни, що нам є багато до чого змінитися, якісь переміни мати, але це, що нам посипає голову священик, як той, який є, в особі якого є Христос, це означає, що Христос посипає нам цю голову, дивлячись на нас люблячими очима. Він знає, о, якби ми знали так, як Він знає нас. Оце в цьому є вся проблема, що ми не знаємо цієї правди про себе самих. І ми дуже часто путаємося, не знаємо, з чого, з якого кінця взятися, що розпочати. Людина розпочинає Великий піст, але постановується на Великий піст, яку взяти? От що в мене, хто б мені сказав, що в мене за діагноз? І Христос, Він знає цю правду. Треба до Нього молитися, щоб Він нам підказував. Бо дуже часто те, що ми вважаємо якимись такими великими своїми проблемами, для Нього вони в дійсності є дрібницями. Натомість ми можемо, часто так і є з хворобами. Людина є хвора, але вона про це не знає. А там йдуть великі якісь процеси, які ведуть до смерті. І цей Великий піст є для того, щоб ми почули це Боже Слово, наверталися і отримали це добро, яке принесе нам радість. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми читаємо в попільну середу, там згадуються покутні вчинки. Мабуть, для того воно вибрано. Говориться про милостиню, молитву і піст. Але всіх цих трьох абзацах, де говориться про такі класичні ці вчинки Великого посту, є один спільний знаменник, на який я хотів би вам звернути сьогодні увагу. Там завжди говориться, що погано, коли людина робить добрі вчинки, тобто дає милостиню, молитву і піст, щоб показати це людям. Іншими словами, якби цих людей не було, якби я був би сам, не було би глядачів, то не було би театру теж. Знаєте? Ніхто не прийшов на виставу. Ну тоді актор сам вже не буде грати, правда, на сцену. Це може бути так в житті людини, що людина робить щось, але для того, каже Ісус, щоб показати іншим людям, щоб від них отримати якусь славу. І це тоді вже повністю заплата, вже більшої не буде. Він каже, не робіть так. Не робіть це, щоб показати іншим людям. Якщо в тому, як я себе веду, я повністю покладаюся на думку інших, тоді перебуваю під тиранією їх, чи вони, ми їх називаємо. Що вони подумають? Це те, що супроводжує кожен вчинок і кожне рішення. Але часом я бачу, як люди проходять повз храм і кладуть на себе хресне знамення. І можуть бути так люди, що вони би поклали це хресне знамення, але хтось дивиться, і людина думає, не буде б хреститися, бо на мене дивиться. Що вони про мене подумають, що я там такий якийсь побожний? А другий приходить і бачить, хтось дивиться на нього і хреститься, щоб бачили, який він побожний. Оце на щось таке звертає увагу це Слово Боже наше сьогодні. Бо коли людина живе на підставі почуттів, думок і рішень інших людей, вона втрачає себе як особистість. Тут треба розрізнити, знаєте, людина мусить бути собою, але не мусить бути хамом, да? Тобто я повинен робити так, як я вважаю, тільки не наступати на ноги інших людей. В костелі, в церкві є теж
наприклад, от така, тут є деякі люди, які обіцяли такий обід послуху. Що це означає? Коли, наприклад, сестра, священник, єпископ чи сестра настоятельниця обіцяє свій послух. Це означає, що в неї немає вже своєї волі ніколи, що вона втратила, немає її. Ні. Це означає, що вона обіцяє бути послушною, свою волю підкоряти волі настоятельниці. Але вона має свою волю, має свої бажання, які часом співпадають з тим, що настоятель скаже, а часом не співпадають. Ми бачимо теж це самого Ісуса Христа, коли Він в Гефсиманському саду молився, і Він просив Отця, що нехай ця чаша пройде повз мене, але не моя воля, а Твоя воля нехай буде. Тобто тут немає цього, що людина повністю якби втрачає себе, втрачає свою особистість. Втрата себе і своєї особистості – це найменше, що хотів би Бог для нас. Бо Бог любить нас такими, якими ми є, різними в наших індивідуальностях, в наших особистостях. Бо такими різними Він нас утворив. І тому звертається на початку Великого посту до нас: будь собою, будь правдивим. Роби свої добрі вчинки не ради того, що тебе бачать, а ради того, що ти так хочеш. Будь таким, яким ти є, і не будь лицеміром.